У Хмельницькому обласному літературно-меморіальному музеї Миколи Островського працівники закладу провели екскурсію для учнів 4-ї та 6-ї шкіл Шепетівки. Микола Островський – це письменник. Він деякий час жив у Шепетівці. Він написав книжку «Як гартувалася сталь», та він хворів хворобою, він був буквально прикутий до ліжка. Його честь у нас в Шепетівці стоїть пам'ятник та музей Миколи Островського. Зінаїда Руснак 14 років працювала в музеї Миколи Островського. Земляки збудували музей Островського, значить він мав велике значення, без всякої ідеології, тому що книгу його любили, на фронтах його листівки писали з книги, як гартувалася сталь, розумієте? І далі саме путівку в життя і розвиток міста дав Микола Островський. Директорка Хмельницького обласного музею Миколи Островського Наталя Никова розповідає, представники Міністерства юстиції дійшли висновку, що назва музею підлягає декомунізації. В разі перейменування музею зміниться концепція. Це має бути музеєм радянської історії, музеєм 20-го століття, який має розповідати про справжню українську історію, без прикрас, без фальсифікації, і розповідати про біографію теж Островського, без прикрас і фальсифікації, і міфів. Шепетівчанин Юрій Вахоцький входить до ініціативної групи за перейменування. Потрібно змінити, тому що Островський входить до списку, наданого Інститутом національної пам'яті, списку осіб, причетних до терору червоного, до колективізації, до злочинної колективізації і до як організатор Голодомору. Кандидат історичних наук Володимир Ковальчук каже, що свої відомі твори Островський у Шепетівці не писав. Так, Микола Островський жив у Шепетівці з 1915 року, починаючи десь до 1921 року. Це були, знову ж таки, юнацькі роки, коли він зростав. Але ж коли от він писав от свої основні твори, так, «Як гартувалася сталь», «Народжені бурею», то яке відношення от це, в ці моменти він мав до нашого міста? Ну, мабуть, мінімальне. Додає, музей потрібно реформувати. Цей музей давно настав час реформувати. І головне тут не назва, а як не стільки назва, як зміст. Я висловлював свою думку про те, що найбільш доцільнішим, як на мій погляд, буде, що він називався приблизно як от музей історії Південно-Східної Волині. Заступниця начальника управління культури Хмельницької ОДА Валентина Лукашук каже, на черговій сесії обласної ради, яка відбудеться 20 грудня, буде винесено питання щодо влаштування громадського обговорення зміни назви музею Островського. Рахують думку жителів області та представників Українського інституту національної пам'яті. На виконання пункту 2 статті 3 закону України про декомунізацію в назві юридичної особи не повинно звучати символіка, в тому числі і до символіки відноситься це прізвище, ім'я людей, які занесено в списку, які потрапляють під дію закону про декомунізацію. Що так далі не може відбуватися, тому що якщо ми цього зараз не зробимо, то Міністерство юстиції, воно зможе повністю зупинити роботу всієї установи. Анастасія Збродова, Олена Кименяш, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.